Згідно з правилами дорожнього руху, транспортні засоби, на яких вмонтовані спеціальні звукові сигнали та проблискові маячки, повинні мати відповідні дозволи, які видає Державтоінспекція. Якщо такого дозволу нема, то порушникам доведеться заплатити чималі штрафи. По даних протоколах про адміністративну відповідальність, рішення приймає суд, за що йде штрафні санкції від 41 500 гривень до 51 тисячі гривень. Дозволи на встановлення та використання пристроїв, які матимуть ознаки підробки або термін дії яких закінчився, а також самі спецсигнали працівники ДАІ вилучатимуть на місці. На використання даних спеціальних звукових та світлових сигналів мають право встановлювати спеціальні автомобілі, а саме це автомобілі швидкої допомоги, пожежної, також міліції. Водії, які хочуть мати перевагу у русі або прагнуть, аби їх автомобіль відрізнявся від інших, і при цьому до жодної з вищезгаданих категорій не належать і не мають дозволу на використання спецсигналів та проблискових маячків, повинні заплатити штраф. Сума немала і, напевно, є однією з основних причин, чому за період з 1 до 5 липня інспектори не задокументували жодного такого порушення.